Володимир Івасюк, водограй. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ми зустрінемось з тобою біля водограю, і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водо, водограй, грай для нас грай, танок свіжвавий не зупиняй. За красну пісню на всі голоси. Що хочеш водограю попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки здарує їм осінь ясна, і ми заграєм на струнах твоїх, хай розділють вони радісний сміх. Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Краще я зберу джерела, і з них зроблю цимбали, щоб тобі. Дівчино мила, вони красно грали.